Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні подорожчає борщовий набір. Який ріст цін прогнозують експерти? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти» Олександр Хорев. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Будь ласка, на що ж ціни виростуть, на що вони вже виросли? Ну, зразу хотів заспокоїти населення, тому що якогось стрімкого росту цін на основні овочі борщового набору наразі і останні декілька тижнів в Україні не було зафіксовано, і ціни на основні позиції тримаються близько рівня, з якими ми війшли в новий рік, але деякі зрушення в плані зросту коливання вже є. І що ціни будуть рости і надалі, це вірогідно, тому що для цього є декілька факторів. Давайте по основних позиціях пройдемось по борщовому набору. Картопля – наш другий хліб, без якого українці не можуть наразі обходитися. Пам'ятаємо, прошлий рік, коли Україна імпортувала рекордну максимальну кількість картоплі, тільки за офіційними даними близько 500 000 тонн з території Російської Федерації та Білорусі, бо в нас був не врожай. Цього року, тобто не цього року, а в 2020-му, ми зібрали більш-менш вдалий врожай, але багато було і неякісної картоплі через погодні умови. Но ми відмовилися від імпорту з Білорусі та з Росії, ну, тим паче, що в тих країнах не дуже гарний врожай фіксувався. І ціни на картоплю стабільними, не були дуже низькими, такими цінами, як років 5 тому вже люди не бачили, але середні ціни від 6 до 9 гривень вони тримались протягом всього сезону. Наразі бачимо, що на сьогоднішній день максимальні ціни на картоплю вже гуртові ціни, не для покупців, а це гуртова ціна від виробника чи від компанії-постачальника, дійшли до 10 гривень. Що це за показник, що це за ціни? Це ціни на продукцію високої якості, про відсотки якої не дуже великі, але вона є в наявності на ринку, і за цю продукцію вже беруть 10 гривень гуртом, і покупець бере її, тому що є в нас сегмент населення, який дозволяє собі купувати такий продукт. Мінімальні ціни в діапазоні 7 гривень вони так і лишаються, це менш якісна картопля. І треба відмітити, що без імпорту ми зараз не обходимось, і нам допомагає максимально Польща у цьому сезоні. Поляки вміють вирощувати картоплю і виростили її дуже багато. У 2020 році зібрали гарний врожай. Через те, що в час карантинних введень багато фастфудів, інших закладів Польщі були зачинені чи перейшли на інший вид обслуговування. Залишки картоплі дуже великі, і поляки можуть уступати. Вони продавали дешевше, їх картопля заходила дешевше на 50 копійок на гривню, ніж наша, більш така середньої якості на ринку. І наразі маємо досить великі обсяги польської картоплі, особливо це західні регіони країни. Також постачає нам зараз картоплю Литва і Білорусь. Білорусь саме неякісна продукція, її брати в принципі не дуже бажають, але через ціну, що білорусу також знижують ціну, заходить і ця продукція. Ну, Литва – це, мабуть, реекспорт з Нідерландів, це картопля найвищої якості. Ми бачимо, в супермаркетах збільшується пропозиція фасованої картоплі, картоплі бебі. Тобто покупці вже мають забувати про стереотип, що картопля – це навалом, це сміття, це якась земля в ящику, це вже приходить в більш цивілізовану картоплю, це дуже приємний факт, якщо наші виробники будуть також відноситися до цього, і вона вже в асортименті різні види картоплі продають. Що стосується буряка та моркви, буряк, як ми прогнозували, це джекпот для фермерів цього сезону, бо культура дуже нецікава, вона не давала якихось сталих прибутків, ціни на буряк завжди тягнулися за морквою. Скільки вже, мабуть, 10
сторіччя. Але що стосується цього сезону, від буряка в 2020 році відмовились від вирощування багато фермерів, і десь 50-60 тисяч ми не добрали по валовому збору в порівнянні з 2019 роком. І це вже зразу відіграло на ринку. Обмежена пропозиція, його ще вдосталь на даний момент, але на ринок йде поступовими партіями, і ціни на нього тримаються протягом всього сезону, з нового року на гривню, як мінімум, більше, ніж на моркву. І морква в цьому сезоні доганяє буряк за цінами. 6,50 вже з максимальні ціни виробника на буряк гарної якості, і десь близько 5 гривень – це вже буряк середньої якості. Морква максимум дійшла гуртом до 6 гривень, і така ситуація буде зберігатися. Будуть дорожчати ці коренеплоди надалі? Можливо, тому що і моркви, і буряку залишків в сховищах якісної продукції вже дуже мало, а до нового сезону ще декілька місяців до ранньої продукції. Тобто не виключно, що буде імпорт, і імпорт буде заходити тоді, коли ціни вже прийдуть ту межу, коли це буде вигідно міжнародним постачальникам, в тому числі і Польща. Польща, Білорусь, вони можуть давати цю продукцію нам. І як на практиці, по пам'ять, то 8-9 гривень гуртова ціна – це буде старт для завозу перших партій. Тобто збільшення цін буде, але суттєвого якогось зростання ми не очікуємо. Що стосується цибулі, це розочарування фермерів цього сезону і радість покупця. Минулий рік на ці дати гуртова ціна цибулі була 11-13 гривень за кілограм. В супермаркеті ми з вами платили близько 16-19 гривень за кілограм цибулі. Наразі площі під цибулю зростали останні 2 роки. Ви бачите, що всі передумови до перевиробництва вже були. І це сталося. Перевиробництво цибулі як факт, і маємо одні з низьких за останні десь, мабуть, років 5 цін на цю продукцію. І зараз, мабуть, 3,50, максимально 4 фермери, тільки це вже за суперякісну цибулю, вони можуть просити в супермаркеті, а в сховищах досить величезні обсяги. А додасть ще до цього врожай по першій озимій цибулі, якою також збільшили площа. Тобто ця продукція здорожчувати навряд чи буде. Тут можна бути більш-менш спокійними. І капуста. Зараз ми бачимо, що діапазон цін на капусту почав розходитись у різні боки. Мінімальні ціни десь близько 2-2,50 гуртові ціни залишилися, а максимальні вже дійшли до отмітки у 5 гривень. Оце капуста ідеальна має бути, вона однієї форми, ідеальної якості. Но такої пропозиції також у фермерів в сховищах небагато. Тобто вже наприкінці сезону ми будемо все бачити більше пропозиції продукції середньої низької якості, і на таку продукцію ціни високими не будуть. Продукція, капуста може дорожати тільки в сегменті якісної продукції. І здорожчання, знову ж таки, якогось стрімкого очікувати не варто. Тобто, якщо і здорожчують якісь овочі саме борщового набору, це коренеплоди, але ж додадуть вони в гуртових параметрах 1-2 гривні найближчим часом, це максимум. Може, вже до кінця сезону ще прибавлять. Бувають такі стрімкі підняття цін, коли пропозиції зовсім немає, а імпорт не зреагував, чи країна-постачальник, і чи ранньої продукції запізнилась через погодні умови. Ми бачили, торік весна була дуже холодною і відразу перейшла в червні в літо. І це такі перепади можуть сприяти для зростання цін. Але заробити на цьому дуже важко. Це буває від 3 днів до 2 тижнів. Хто встигає в цей потяг, той заробляє. Хто ні, той можете прогоріти, бо коли починають возити з-за кордону той же буряк,
коли в нас 8 гривень, завозять буряк по 9. І завозять до того моменту, поки вже населення перестає його брати, бо пропозиція надлишкова. І багато фур, які заїжджають, вони потім нікому не потрібні і по 4 гривні, коли вже пішла рання продукція і населення переходить на інші групи. Тому такий фактор є. Треба все робити вчасно і всезонно. І я так маю таку думку, що хвилюватись дуже населенню про подорожчання овочів цього сезону не потрібно. Ну, просто перша інформація про те, що буде подорожчання саме борщового набору, вона з'явилася ще там у лютому місяці, навіть раніше. І багато хто з економістів писав, що буде там загальна інфляція в країні 7-8% і через це подорожчають овочі на 17-18%. Тобто таких великих цифр можна не очікувати. Ну, ні. По-перше, щодо інфляції, це можливо є вплив зміна курсу валют. Гривня – це нестабільна на сьогодні валюта, це можливо. Але хочу зауважити, що в сегменті плодовичевого ринку ціна і її подальший розвиток формується з двох чинників – це попит і пропозиція. І що б не робилося в країні, і що б, да, в нас є необхідна частина продукції, яку купимо 100%. Це і картопля входить, і цибуля входить в продукти першої необхідності. Ці продукти є. Але коли ціна переходить у якусь певну межу, чи населення перестає купляти, таке ви бачили там з гречкою, да, коли вона дорожчала там декілька років тому, переходили на макаронні вироби, бо населення просто від рису відмовлялися, бо він дорожчав капітально. І треба не забувати про те, що плодовичеву групу вирощує не тільки Україна, а весь світ. І найближчі країни, в яких є пропозиція, вони зреагують миттєво на стрімке зріст цін і привезуть стільки, скільки буде необхідно. А тим паче, якщо ми кажемо про таку Україну, як Польща, ці люди вміють і, мабуть, будуть вміти торгувати. Вони завжди будуть йти з мінімальним прибутком для себе, але забезпечать стабільність і реалізують всю продукцію, що в них є. Тим самим зароблять. Давайте поговоримо і про фрукти. Дійсно, ми говорили про те, що зросли ціни на яблука, чи будуть вони зростати далі, які фрукти взагалі там очікувати, від яких фруктів зменшення ціни, можливо, від якихось збільшення? Ну, фрукти в умноженні я б зараз не використовував, так, я б яблуко сказав би, це єдиний фрукт, який ми вирощуємо в Україні, зберігаємо протягом всього сезону, але, як показує практика, і навіть та наявність відсотків сховищ, які є в виробників професіональних, це з камерами РГС, де має яблуко до кінця сезону лежати і до червня місяця. Таких сховищ не вистачає, якісного яблука не вистачає. Тим паче, коли такі врожаї, як в 2019 році і в 2020 повторилися ситуація, хоча і валовий збір яблука був трошки більший, але неякісного яблука стало також ще більше в порівнянні з попереднім сезоном. Тому що ми мали? В сховище заклали менше яблуко. Неякісне яблуко в сховище класти – це собі в збитки, бо воно буде швидко втрачати свої властивості, реалізовувати його після нового року просто нереально. Тому заклали тільки якісне. Другий фактор – ми 2 роки тому, коли в нас був рекордний врожай, дуже, мабуть, такий зробили стрибок в експорті яблуки. Вже в десятки країн експортуємо яблука і є якісь вже напрацьовані канали, які втрачати не можна, бо наступного року вже нас там можуть не прийняти з нашим яблуком. Тому виробники професійні все ж саму якісну продукцію віддали не нам, вони її відправили на експорт. І відправляють досі, в них є якісне яблуко і зараз, але можна його для населення України рахувати, що його немає. Воно розписано по дням, коли воно відправиться покупцям за кордон. Ну і це ж валюта, і вигідніше виробнику, звісно, продавати на експорт. На сьогодні бачимо діапазон цін на яблуко в Україні гуртовий 10-22-10-23 гривень, дуже широкий. Той рік на цю ж дату ціни були в межах 10-17 гривень, саме якісне яблуко коштувало 17. Чому піднялась найвища ціна? Саме за експорту.
Це дуже нетипова ситуація, бо країни-покупці, в яких стабільно, ну, візьмемо там Близький Схід, да, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, якщо в них все стабільно з валютою, ну, ситуація економічно стабільна, вони купують яблуко по певній ціні і 5 років тому, і в тому році, і в цьому році хотіли ж по цій ціні купляти. Наші виробники підняли ціни, експортні ціни прямо в сезоні. Такого ще не фіксувалося, і покупці могли відмовитись від такої пропозиції. Але тут зіграв фактор, що постачальники з північної кулі, з нашого, це європейські, це Польща, Молдова, крупні виробники України, всі втратили по врожаю, по яблуках в 2020 році. І коли покупці дивилися пропозиції, тут збільшується ціна, ми візьмемо там, а там також немає пропозиції, бо в них обмежена пропозиція, і також ціни піднімаються. Тому верхня ціна діапазону зросла. У нас цього яблука на полках супермаркетів практично немає. Ми його не бачимо, тому що воно відправляється на експорт. Те, що заходить, також більш таке яблуко середньої якості, також роблять під сегмент самого якісного і також піднімають ціни для супермаркетів. От чому зросли ціни ці від 17 до 22. 10 гривень, що було в минулому році, це яблуко, ну, ми б назвали його другого сорту, а друге не можна продавати, його треба викидати. Тому в супермаркетах це яблуко України чи яблуко першого сорту написано, але дивитись на нього іноді дуже страшно. Навіть другого немає просто. Ми тоді будемо без вітамінів. Зараз Південна куля постачає вже яблука на основні ринки, і ми могли б і в них закуповувати яблуко, але це дуже дорого для населення було, по тим цінам ми яблуко не будемо їсти. Будемо банани краще купляти, бо вони будуть більш доступні і цитрусові. Тому у нас сподівання тільки на погодні умови, щоб не повторився травень 2020 року, коли мінусові температури фіксувались 28 числа травня перед літом. Це мінус 6 було на ґрунті по більшості регіонів України. Це не є таким поштовхом до созрівання ні черешні, ні перших ягід, щоб замінити яблуко. Тоді яблуко здорожчало, дуже польське. Ну, поляки нас будуть виручати і в цьому році, сподіваємося, в травні, в червні місяці, поки вже не буде досталь наших ягід та фруктів нового врожаю. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, все ж таки в середньому, на скільки відсотків подорожчає цей борщовий набір, і чи ми можемо вважати це подорожчання, ну так би мовити, сезонним через те, що в сховищах вони закінчуються? Чи можливо і далі вони будуть дорожчати, бо на це є якісь другі причини? Так, якщо зараз в середньому сказати, подорожчати мали такі позиції, як капуста 100% та буряк, які прогнозовано нами вже по даним Укрстата, ми також слідкуємо за цими даними, вони показали зниження врожаю, валового збору продукції в порівнянні з попереднім сезоном. Тому в цих позиціях подорожчання можливе. Можливе воно і в сегменті цибулі, бо ця продукція, починаючи з перших чисел березня, з перших днів починає перебиратися і відбраковується певна кількість, яка там проростає, втрачає свої якісні властивості. І через зменшення кількості саме якісної продукції сховища, сезонним фактором, це також можна назвати, продукція може здорожчати. Стрімкого зросту ні в сегменті як цибулі і прогнозованих буряку та капусті ми не очікуємо, ну 10-15% це можливо до ціни, яка є сьогодні гуртова. Тобто казати в два рази там, та й більше подорожчання, таких передумов на сьогодні немає жодних.
Тому це треба, щоб згнила в один день вся продукція в сховищах, щоб такий колапс був. Але ж також за стрімке подорожчання стримують країни-постачальники. Тільки ціна доходить, дійде до межі, виробники наші будуть піднімати там. Я не віддам, мене залишилось 100 тонн, я продам за мільйон. Такого не буде, бо тільки дійде до межі, зразу заходить імпорт. І він вирівнює ситуацію, а ціна формується через, як на даний момент, є попит і пропозиція. Якщо вони в співвідношенні гаразд, то ціна нікуди не йде. Якщо пропозиції не буде, а попит залишиться стабільним, ціна буде рости. Дякую за відповіді, пане Олександр. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про подорожчання борщового набору. Наскільки виростуть ціни, ви почули. Причини зростання теж ми дізналися. Розповів нам про все це керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти» Олександр Хорев. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.